Писанкову алею створюють на території обласного госпіталю для ветеранів війни. 19 гігантських бетонних яєць, кожна з яких важить понад півтони, 2 тижні власними силами виготовляв колектив шпиталю. В першу чергу це у нас сварщик є, який каркас виробляє, виварює яйця. Потім її обмотуємо, укріпляємо пленкою, щоб створилася форма яйця. А потім всередину вже заливаємо бетон, камінці, щебінь такого. Пропорції даємо і повністю заливаємо. А потім вже виводимо, штукатуримо його і шліфуємо. А поки в одній частині алеї яйця шліфують, в іншій вже взялись їх розписувати. Для цього запросили художника Вадима Мельника. На кожній з писанок він малює образи та біблійні сцени на основі візантійського класичного іконопису. Каже, ще перед початком роботи це починання благословив священник розташованої неподалік церкви. Це масляна фарба, вона йде на розчинника, це не на акрилові, не водні. Ну, тобто вона стоїть сама без лака років 3-4, тобто якщо взяти не алкідним, напевно, краще водним лаком, дільфін по кам'ю такий, і пролакувати, воно буде стояти років, напевно, 7-10, але треба буде щас оновлювати, лакувати. Жодної копійки з бюджету на спорудження алеї медики не витратили. Все завдяки підтримці спонсорів. Вони виділили відсіль, щебінь, пісок, цемент та метал. Ідейним натхненником виступив начальник шпиталю Валерій Бабійчук. Його ініціативу підтримали працівники всіх відділень. Я думаю, що це прикрасить і території госпіталю, і взагалі це якраз по дорозі до нашої церкви. Це воно якось личить така алея. Після нанесення зображень святих півтораметрові писанки доповнять подільським розписом. Його нанесуть вихованці однієї з художніх студій міста. Повністю завершити писанкову алею планують за 2 місяці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.